днями на набережній Тясмина, що завершує вулицю Незалежності, у Смілі розгорівся конфлікт. Міська влада викликала трактор для того, щоб зносити незаконну доріжку, викладену плиткою. Як з'ясувалося, належить вона Володимиру Тимченку. І він твердить, що всі роботи виконував біля свого подвір'я законно. Ваша приватна власність, так? Да. Я вважаю, що моя. Чому? Тому що 2 метри одетого були оставлені паном Овчаренко з бур'янами в рост. Все було щищено. А там було оставлено для того, щоб я нею зайнявся. Причому в нормальних условиях я говорив, що я положу пліточку і все буде добрий красиво. Чому зараз я добрий день щось роблю не так, нехай мені розкажуть. Чітко, конкретно. Одна справа по стосовно укладення тротуарної плитки. Ну, чому я її не можу відлажувати? Ну, тому що, по-перше, це міська земля, це по-перше. По-друге, для укладення тротуарної плитки ви повинні були звернутися з заявою управління житлово-комунального господарства для отримання дозволу. У вас цих документів немає на сьогоднішній день. Тобто вас вокруг свого дому облагораживати територію не можна? Так. Тобто, коли він оставив тут метровий бур'ян, оставив спеціально 2 метри дето, був бур'ян ось такий. Наверное, він там ще лежить. Сергій не дасть мені збігати. Все дуже просто. Написали лист і отримали всі дозволи. Це ж, і все. Ну, ви ж кажете, ви живете що не на Марсі. Хорошо, ви живете в місті Сміла, хорошо, в якому є конституція і закон. Ось це так робить, да, вокруг своїх домів. От потихеньку почнемо з вас. Нас, да? Так. Так. Можливо б і не було такої прискіпливої уваги до доріжки пана Тимченка, аби не будувався поруч майданчик для батутів зони активного відпочинку «Галактика». Під час розмови з'ясувалося, що непорозуміння між Тимченком і Овчаренком, власником цієї ж «Галактики», тривають вже більше року. За ці вихідні тут було сотні дітей, сотні людей прийшли за вихідні з одним і тим самим питанням, коли ж ви вже відкрите, дітки дуже хочуть відпочити. І сьогодні зранку було заявлено, просто чому ми так і звернулися, дивлячись, що ми під загрозою того, що не зможемо розпочати сезон, так як завозяться будівельні матеріали, складуються, якесь ведеться незаконне будівництво. Сьогодні зранку було заявлено, забирайте, все, ніякої дитячої тут площадки не буде. Тому я звернувся до міського голови про правомірність цих будівельних дій. І сьогодні комісія виїхала на ваше звернення. Я дійсно сьогодні утром здесь був, коли почали монтувати це все. Ні, для обслуговування. Я спросил у человека, есть ли у него документы на это, паспорт привязки. Его здесь не было. Потом его вызвали по телефону. Подойдя сюда, реакция была примерно такая. Ты чмо? Что ты тут делаешь? Пошел отсюда на. Это была реакция вот здесь. По поводу того, как он обращается с людьми, я уже не раз слышал. Посылы на 3 буквы и так дальше и тому подобное. Вопрос был сегодня утром в том, есть ли документы на установку этих батутов. И я сказал, говорю, что я, если нет документов, я вызову полицию. После этого меня обозвали чмом, послали подальше. На місце подій прийшов особисто міський голова та представники багатьох смілянських відділів і управлінь. Володимир Тимченко до такого кроку був готовий, надав всі документи, що підтверджують законність забудови. После того, коли воно все построїлося, була дана бумага, що дом готовий в ДАБі, в Черкаси, і виданий вже технічний паспорт на будинок, вже готовий. І був зареєстрований він, цей технічний паспорт, в реєстрі недвіжимості. Тобто в реєстрі недвіжимості він обозначений. Загальна площа 248 ДДДДДД, житловий будинок з гаражем, де гараж. Ось технічний паспорт на будинок, який здан в експлуатацію. Літера Д. Архітектор, гараж. Гараж, літера Д. 14.02 дом здан в експлуатацію вместе з цим гаражем. Бачачи, яке безобразие тут твориться всім, мені прийшлося быстренько, за 2 тижні, зробив... Пробачте, безобразие, це ви називаєте... Я називаю ту справа стінку опорну. Подивіться, оце опорна стіна і оце моя. Подивіться, зліва. Подивіться на мою опорну стіну, а ту опорна стіна, яка виложена вашим кумом Овчаренко. Давайте, чиї блоки там стоять? Білі блоки побілені. Чиї це блоки? Я вам сейчас покажу все, что он чьи делал. Чьи-то блоки стоять? Я вам сейчас покажу все, что вы сделали. А вы сделали. Белые блоки сняты оттуда, привезли туда. Це. Справа в том, что, будуючи в себе в дворі, висипано было в минулому році близько 5 машин земли на цю сторону. И блоки, які знаходилися 2 ряда, вони похилилися, які несли загрозу для всіх відпочивачів, що тут мали ходити. Тому ми дійсно їх зняли, підрівняли і поставили уже рівно, вирівняли, щоб вони не несли загрозу. Представники ж смілянської архітектури законні забудови опорної стіни паном Тимченком підтвердили, але от ворота
ремонту у ній, твердять, не передбачались. Управлінням архітектури, як уповноваженим органом містобудування, було видано будівельний паспорт на об'єкт архітектури – житловий будинок з будованим гаражем. Збудованим гаражем. На земельній ділянці на момент видачі будівельного паспорта не передбачалося ніяких господарських будівель, споруд, в тому числі гаражів. Звідки з'явився гараж, про який ведеться зараз мова, тобто в підпірній стінці, історія умовчує. Ми в будівельному паспорті його не передбачали. І ви не просто у своїй заяві, ви подавали ескіз номерів забудови, де ви зазначали тільки житловий будинок з гаражем. А хто вводив експлуатацію? Вводив експлуатацію архітектурно-будівельна інспекція. Дабі, в експлуатацію. Приїжджали, перевіряли, що не так? Я не знаю, я не можу коментувати. Я не можу коментувати дії архітектурно-будівельної інспекції. Даний об'єкт, який говориться підпірна стінка, да, він перебачений будівельним паспортом для укріплення скоса і для запобігання розсуванню ґрунту. Ну, по цьому питанню все. Фактично, живемо далі тими ж самими методами. Побудуємо, а потім порішаємо. Ось якраз і виходить оця ситуація. Тому з чого треба починати? От будемо починати з нашої набережної. Дом в експлуатацію здався. І дом здається в експлуатацію по факту. Кому ви здавали? Я не знаю. Сидить будівельний, тихо. Сидить будівельний паспорт. Це тихо, знаєте, буде на базарі тихо говорити. Та ви не даєте. А сидить реальна людина, так, яка несе відповідальність за свої дії. Володимир Григорович, значить будівельний паспорт базар. Видається... Це ви на базарі свої документи купили. Це точно можу сказати. У мене ребенок, інвалід. Та до опорної стіни і воріт у ній питання були лише побіжні. Основна претензія – до доріжки, викладеної тротуарною плиткою. Наразі благоустрій виписує штраф за те, що самовільно проводяться роботи, без ніяких дозволів. Все це, знову ж таки, штраф, ми заплатимо і все буде. Ні, не буде так. Приїде трактор і розбереться. Ми, трактор стоїть саме для того, щоб плитку так, знести? Так, саме для цього. Сьогодні ми встановили все-таки факт незаконних дій ваших, про те, що ви порушили правила благоустрою. Сьогодні буде складений протокол і надано вам термін для добровільного демонтажа. Якщо не буде проведений добровільний демонтаж, потім піде по процедурі через виконавчий комітет, через все, і буде проведений цей демонтаж. От і все. Та Володимир Тимченко членом комісії надав всі документи для здійснення перевірки, а натомість попросив продемонструвати дозволи, відповідно до яких розміщені на набережній об'єкти «Галактики». Тепер скажіть, я вам документи показав. Покажіть мені документ на землю здесь, чоловіка. Покажіть на землю. У нього є в оренді земля здесь? Покажіть. Ми прийшли до вас зараз, а не до нього. Зараз пояснить вам архітектура, все пояснить. Чекаємо ваші аргументи. Да, ви закінчуєте, пояснюємо ми тоді. Я... Покажіть. Чи цей паспорт прив'язав? Покажіть. Покажите паспорт и к чему он привязанный. Почему, когда я сегодня спросил у людей, вы ставите вот это, вы к чему-то привязываете, к леву, к речке. Решение 164, 24.04.19 года. На дату. Полченко Виктору Степановичу 30 квадратных метров земли под надание населению побутовых послуг. 30 квадратных метров под надание в захисні смузи водосховища Рівський Тясмин між Незалежницький та Шоломкому 30 квадратів. Рішення 165 за цей же день на дати з 1.05 по 30.09.19 года. 19-го года. Товарищу Овчаренко Віктору Степановичу під надувні батути на земельній ділянці 300 квадратів. Но на центральному пляжі міста Сміла, урочищі вулка Мічуріна. Де в нас центральний пляж? Це там, де проходить водохреща. Там, но не здесь. Почему здесь это делается? В прошлом году эти батуты стояли, так как сейчас стояли. В прошлом году вот этот стал тир тут. Я просил человека, убери его. Він, если я не обманываю, а ну, Саша Александр, скажите, он обещал вам его брать? Нам. Ну, розмова була про те, що Последний срок, когда он нам давал? Коли ви дійдете якоїсь згоди, тоді буде таке сприйняття. Я вам скажу, 20 мая. 23 мая я сюди прийшов і сказав, убери, пожалуйста, мені треба там робити стіну штукатури. Я хочу створити красиво. Я хочу, коли люди к вам приїдуть, ви переріжете отам от ленточку. Я не возражаю, все красиво. Хорошо. Только цвіти сохнуть. Так я к этому не возражаю, ніякого отношення не маю. Ви, крім того, що тут буде розміщена дитяча площадка, возражаєте? Да, конечно. Да.
Конечно. А кроме того, вы не возражаете, что робите? Вот дитяча площадка вам поперек горла. Да не дитяча площадка. Давайте в нормах закона. Вы, в нормах закона. Есть решение сессии. Есть решение сессии. От опорной стены 10 метров должно быть расстояние. Вам показать на голові? Було тільки рішення про погодження місця розташування під тимчасову споруду там площаді 30 квадратних метрів. Даний об'єкт розміщується на підставі паспорта прив'язки, який був виданий у, не пам'ятаю точно число, у квітні місяці 19-го року і мав термін дії до 20-го травня 2020 року. Віктор Степанович Овчаренко заздалегідь поклопотався і подав заяву через Центр адміністративних послуг на продовження паспорта прив'язки. Що було зроблено, покуда від наміру не має відмовлятися, і в рамках реконструкції набережної під дитячу зону і зону рекреації. По стосовно питання батутів, управління архітектури відповідних рішень не готувало і коментувати розміщення батутів, я не в компетенції. У ході розмови стало зрозуміло, що опори під батути пан Овчаренко дійсно почав встановлювати, ще не маючи на це відповідних дозвільних документів. Вирішили не йти цим шляхом, робити паспорт прив'язки на атракціони. І ми подали вже через відділ торгівлі, де підготували проєкт рішення, вже як сезонне розміщення атракціонів. І ми чекали того моменту, коли ж все-таки знімуть обмеження і дадуть дозвіл, щоб діти на свіжому повітрі могли бути. Сьогоднішнього дня, я наскільки розумію, з 10 числа ці обмеження вже зняті, хоча в Черкасах це з 1 червня працюють. І вже завтра на виконавчому комітеті розпочнеться, виноситься проєкт рішення, він вже готовий, завтра буде виконавчий комітет, де буде розглядуватися це рішення. Але саме по цим спорудам. Да. Але ми, так як монтування тільки у нас затягнеться на тиждень, ми розпочали деякі підготовчі роботи, щоб робити разом з благоустроєм. Завтра буде прийнято рішення, я впевнений, що воно буде прийнято рішення. І ми будемо потихеньку... А по тим рішенням, які тут озвучувались, згідно яких вам ото виділено 30 метрів і 300, дивіться, де це знаходиться? Покажіть зараз. На сьогоднішній день у нас є паспорт прив'язки, і він продовжений до 2025 року на цю споруду, на тир, і з благоустрою цієї території. Це ті, що 30 квадратів? 30 квадратів і 2 квадрати, ще буде каса, яка буде, це паспорт прив'язки. Також у нас є паспорт прив'язки на дитяче кафе, заклад безалкогольного, продажу безалкогольних напоїв. Це теж є паспорт прив'язки з благоустрою цієї території. Це все, що висаджені квіти, це і є ця територія, так? Ну, площадка благоустрій. І у нас є ще дозвіл на благоустрій всієї території набережної. Це вже і попередні рішення виконкому, які прийняті, так? Тож наразі до знесення доріжки, викладеної тротуарною плиткою навколо домоволодіння, не дійшло. Але Олексій Цибко запевнив, що це обов'язково буде зроблено пізніше. Я знаходжусь згідно тих виборчих, так би мовити, міні-повноважень, які надала громада. Я стою на стороні закону. Тому хватить цього безладу в нашому місті. Хватить щось робити, потім рішати, і платити штраф і отримати ці дозволи. Так не може, це шлях в нікуди. Рано чи пізно це повинно зупинитись. Тому я, як міський голова, хотів би зупинити цей просто безлад в нашому місті і дати можливість планомірному розвитку і просто розвитку цього міста, щоб ми розуміли, що буде через 10 років, через 20 років, де що будуватись, тобто якісь плани, червоні лінії, це все повинно виконуватись, а не на хап-хап. Який вихід з нинішньої конфліктної ситуації? Які дії далі будуть? Наші компетентні органи, благоустрій, архітектура зараз зроблять акт, передадуть його власникам цієї землі і цієї будівлі на демонтаж незаконно зроблених робіт з штрафом. Якщо це не буде зроблено, знову ж таки, наступний крок буде більший штраф, і ми через суд отримаємо можливість демонтувати ЖКХ
фактично насильно ті чи інші будівлі і постройки, які будуть будуватися незаконно. От і все. Ну, тобто, поки будуть оці судові тяганини і всі ці вирішення, не буде працювати цей дитячий майдан? Дитячий буде. Це стосується тільки пана Тимченка, тобто його роботи, які були на сьогоднішній день претензіонні, саме які ці сьогодні виник, навколо яких виник сьогодні конфлікт. Володимир Тимченко переконує, ніяких судів не боїться, бо у нього з документами все гаразд. А от щодо споруд, Віктора Овчаренка буде вимагати приведення всіх процесів до норм закону. Які плани благоустрою або при порушенні правил, чи це порушена паспорт прив'язки, тоді відповідно ми реагуємо. На сьогоднішній день те, що нам дала архітектура, правила благоустрою, не порушення, технічний паспорт на тимчасову цю споруду продовжено. Представник архітектури тут був. Ніякий документ він не показав. Я вам всі документи показав. Покажа, пожалуйста, ще раз прошу всіх, покажіть документи на вот эту споруду. На вот эту. Покажіть документи мені на той туалет, який стоїть. Покажіть мені документи отам на вигрібну яму. Покажіть, яка знаходиться в зоні охоронної зоні водосховища. Покажіть документи. Якщо ви хочете їх отримати, можете звернутися письмово. І на виконкомі я хочу, щоб всі побачили документи. Паспорта прив'язки на вот это все. Візьміть, кстати, договори оплати оренди за вот эти полтора гектара за год. Хто-то платив гроші в казну міста. Хто-небудь заплатив гроші за вот это все, що у нас стояло в прошлом году, що вот это стояло ровно год. Там заключається договор пайової участі. Якщо є земля, покажіть оренду, договор оренди землі. Землі нет. Нет, ніхто в оренду не давав землю. Нету її. Якщо її нету, почему то что-то ставиться? В оренду земля не надається. Є розміщення цієї ігрової площадки, в зв'язку з цим укладається договір на пайову участь і платиться пайовий внесок. Пожалуйста, докажіть, що мої дії неправильні. Що я зробив? Що я облагородив стінку? Вон з правої сторони стоїть стінка Овчаренка. Вон вона стоїть. Там стоїть Стороженка. А я зробив, смотрите, яку ляльку. Ні, то, що ви своє зробили, то своє. До вас мови ніхто, і знову ж таки, поки немає. Єдине, що ви порушили правила благоустрою, виложивши плитки, тротуарної плитки, можливо, воно і красиво, але для того, щоб це зробити, а ота плитка виложена, вона не порушує правила благоустрою? Треба погодження виконавчого комітету. Ви не вважаєте, да, що це порушення? Тобто у вас, по вашим планам, ви входите в ту землю, яка вам виділена? Ну, 2 метри от того самого. Чому я не можу робити тротуар возле дому? Вони повинні на 10 метрів, вон рішення, в мене є сесії городської, 10 метрів вони повинні уйти оттуда, 10, не ближе 10 метрів. Ну, це у вас гараж для автотранспорту? Та ну тут немає проїжджої частини. Який це саме для автотранспорту? Для автотранспорту наверху гараж. Це робилася опорна стіна в виді букви Ш, для того, щоб земля сюди не сунулась. Буква Ш отак лежилась. Єстественно, внутрі залишились пусті кімнати. Ці кімнати і залишились. Ну, в експлуатацію я здав його. І в експлуатацію архітектура не права. Дом здається по факту завжди. Дорисовується літня кухня, туалет і все, що попало. 5-й, 10-й гараж. По факту здається дом в експлуатацію. І люди приїхали з Черкас, рулеткою поміряли розстояння, пожали руку, нарисували і вернули. І нікому ні копійки не платив в житті. Тож, поки ситуація залишається у підвішеному стані, власникам споруд доведеться і документацію проводити в порядок, і все ж знайти порозуміння між собою, бо вони як-ніяк сусіди. В нормальному руслі ми могли б це все вирішити. Якщо там прохід якийсь потрібен, ну, ми б могли подвинути ті атракціони, і це, і ми з ним збиралися. І ні, от у нього треба убрати, щоб тут нічого не було. Але ж в цьому році з лютого місяця почали надходити скарги в прокуратуру, в поліцію, в екологію, дійсно, і почали ж реагування на це все. Тому я побачив, що ну, це досить серйозно налаштовано. Він найняв декількох адвокатів, які тобто вас перевіряли до цього вже розташування? Звичайно. Ми замість того, щоб оце створювати, ми більше свого часу віддавали на боротьбу із тим, щоб ми мали змогу це робити, цю красу. Тобто от це все, пожалуйста, нехай діти танцюють, пляшуть. Переставте, як положено, від забору 10 метрів. Уберите гараж, который стоит год от забора на 10 метров. 10 метров охоронная зона этого самого частной собственности. Надалі ситуацію будуть контролювати відповідні служби. Лише дотримання норм закону всіма сторонами конфлікту врятує ситуацію.